Польські фермери, протестуючи проти українських, висипали з фур наше зерно. Маємо кадри того, як це виглядало. Жахливо, принаймні для українців. Це зерно вартує дуже дорого для нашої історії, і поготів не можемо визначити ціну кожної зернини у час повномасштабного вторгнення, коли росіяни спалюють наші поля одне за одним, і коли збирання цього зерна відбувається просто на мінах, ціною життів українських фермерів. Ці жертви популізму у Польщі бігали по кордону та страшенно насолоджувалися тим, що тими руками вони стали причетними до геноциду українського народу. Вони навіть порозкидали шини. Цікаво, чи поляки справді думають, що шини можуть врятувати їх від російського наступу. Нехай не думають, що Україна і надалі виступає для них надійним буфером. Бо на хвилиночку, я просто нагадаю, що Польща є сусідкою Білорусі, країни-прихвостня Кремля. На власному досвіді українці передають польським протестувальникам: від російського мародерства, терору, убивств, зґвалтувань не рятують шини, не рятують фаєри, які вони собі палили. Але не доходить. Зачинщиком цих протестів виступає одна, знаєте, як каже політолог пан Валерій Клочок, людиночка. Важко насправді записати його до людського роду, але все ж давайте подивимося на головного протестувальника Рафала Меклера. Він напередодні дуже насолоджувався тим, що допомагає росіянам вбивати сусідній народ. Спершу виклав відео і світлини фури з розсипаним зерном і підписав це богохульство. У Дорогуську фермери сипали зерно з фур, фури повертаються в Україну. Не дай Бог, щоб Рафал Меклер, його друзі чи нащадки коли-небудь пережили Голодомор. Не дай Бог, щоб вони почали цілувати хліб не тому, що це важлива страва, а тому, що твоїм предкам нічого було їсти. Тож давайте детальніше познайомимося із цим проросійським. Вибачте за це слово, але гіршого я вжити не можу, тому що нас дивиться Нацрада і, мабуть, діти. Рафал Меклер є представником осередку проросійської партії «Конфедерація» у Люблінському воєводстві. Ця політична сила має тісні зв'язки з Росією. Зокрема, лідер партії Януш Корвін-Мікке виступав із закликами про визнання окупації Криму і сам відвідував анексований півострів у 2015 році, де зустрічався з керівником російської окупаційної адміністрації Криму Сергієм Аксьоновим. Рафал Меклер є власником транспортних компаній. З початком вторгнення Російської Федерації в Україну його підприємства та інші польські компанії проводили акції з вимогою скасування антиросійських санкцій, оскільки основний їхній ринок перевезень припадав на Росію та Білорусь. Яка несподіванка, просто яка несподіванка, що Рафал Меклер, який належить до проросійської партії «Конфедерація», який має підприємство, яке стабільно їздило до Білорусі, яке от прикре співпадіння, що зараз українці вбачають у цьому російський слід. Таке навіть не придумаєш, напевно. Тепер цей приєднався до польських фермерів. У рамках розслідування інформагентства Guildhall встановлено, що польські перевізники, які заблокували пункти пропуску на польсько-українському кордоні ще в листопаді 23-го, вимагають начебто справедливої конкуренції. Вони насправді взаємодіють із особами, які мають зв'язок із Російською Федерацією. Російський вплив встановлено також у рамках аналогічних заходів у Словаччині. Там теж була схожа ситуація. Напередодні Рафал Меклер викотив ще один цікавий у лапках пост, де написав сумно, що полякам доводиться брати справу у свої руки. Але коли Євроколгосп не чує, діє проти держав-членів, а місцева влада не може встояти, виходу немає. Євроколгосп. Мабуть, Рафал Меклер хоче до себе Росію притягнути і жити у справжньому, не європейському колгоспі. Це його не влаштовує. Своєю співпрацею з росіянами він радо наближає цю можливість. А тепер давайте поговоримо про те, чи висвітлюються поляки, чи показують вони жахливі кадри від своїх співгромадян, які знищують те, що кров'ю і потом у прямому сенсі вирощували українці. Коротка відповідь – ні.
прем'єр-міністр Дональд Туск, який сміливо називає себе другом України, другом виявився доволі мовчазним. І останній пост у його соцмережах був напередодні про Анджея Дуду, не про тих геноцидників, які висипали українське зерно. Жодних згадок у їхніх ЗМІ, жодного обурення від нації, яка називає нас своїми друзями. Я ж нагадаю, у п'ятницю, 9 лютого, фермери з усієї Польщі розпочали акцію протесту, що триватиме 30 днів. Вони вирішили також блокувати дороги і прикордонні переходи з Україною. 10 лютого на пункті пропуску Шегині-Медика відновили рух фур після того, як польські фермери завершили акцію протесту і розблокували його. Але акція все ще тривала на інших пунктах пропуску. Сьогодні вранці з'явилася інформація від Державної прикордонної служби України. Наші прикордонники кажуть, що польські фермери розпочали акції протесту ще на 2 пунктах пропуску і знову заблокували Шегині. Значить так, поговоримо детальніше про те, що акції протесту польських фермерів тривають неподалік від пункту пропуску Зосін. Протестувальники мають намір пропускати по 3 вантажівки на годину. Легкові автомобілі, автобуси, транспортні засоби з гуманітарною допомогою, а також транспортні засоби до 3,5 тонн в обох напрямках будуть оформлятися у звичному режимі. Це вони таке обіцяють, але це не означає, що так і буде. Також заблоковано рух біля пункту пропуску Долгобичів. Протестувальники там мають намір пропускати по 2 вантажівки на годину в обидва напрямки. На пункті пропуску Медика Шегині планують пропускати по 1 вантажівці на годину і запевняють, що на пропуск легкового транспорту і автобусів акція поширюватись не буде, але вони таке обіцяють 6 листопада. І з 6 листопада на цих пунктах пропуску простоюють і автобуси, і легковики, і гуманітарна допомога у тому числі, яка дуже необхідна українським силам оборони і українцям загалом, цивільним також. Не знаю, не знайшла поки що реакції ані від українського президента Володимира Зеленського, ані від українського очільника МЗС Дмитра Кулеби. Не коментують поки що цю ситуацію, зате прокоментував міський голова Львова Андрій Садовий. Знаєте, у Львова тісно налагоджені стосунки загалом із деякими польськими містами, що логічно, тому що Львів до Польщі територіально дуже близько. Але цього разу Андрій Садовий каже, назвемо речі своїми іменами. На цьому фото українське зерно, яке висипали польські, а насправді проросійські провокатори з українських вантажівок. Псевдоблокада на кордоні триває. Українці буквально поливають кров'ю поля, які родять це зерно. Збирати пшеницю на полі, яке бачило війну, це як працювати сапером. Такі дії, ницість і ганьба.